Дитячий футбольний турнір пам'яті загиблого військовослужбовця Андрія Єфімчука. Змагання відбулися 21 вересня на стадіоні ліцею номер 2. Гра приурочена роковинам загибелі захисника. Андрій Єфімчук був розвідником, навідником розвідувальної роти у складі десантно-штурмових військ 132-го окремого розвідувального батальйону. Загинув 18 вересня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Вербове Пологівського району Запорізької області. Указом президента України нагороджений державною нагородою орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. Це була моя ініціатива. Я попросила Вероніку Клімову, щоб вона нам допомогла це організувати, і Артем. І прийшли до школи сюди, і Олена Миколаївна нам допомогла якось це зробити для того, щоб, ну, щоб пам'ятали, хочеться, щоб пам'ятали цих хлопців, які їх там багато, всі спортсмени. З 5 років бігав завжди в футбол. Ну, футбол для нього це було життя, таке захоплення на все життя. Грав до останнього, він навіть в армії як був і там грав в футбол, у нього був м'яч, коли були у них, ну, такі, ну, відпочинку пару днів, то він і там грав у футбол. Грав, коли після школи, то за всі команди, де працював. І на ТІС «Зерно» він працював, і за «Докер» грав. Ну, куди запрошували, скрізь грав з хлопцями, своїми друзями, всі його пам'ятають. Це було просто його життя. От тільки футбол і все. Йому нічого, він все время маленьким, то тільки все зі школи і футбол. З м'ячом, і ті м'ячі в нього, і багато в нього медалів принесли, вони поклали, і кубки, і грамоти. І називали його хлопці, помню, Басала. Кричали все время, як він грає, Басала, давай. У футбольному матчі взяли участь дві команди ДЮСШ. Гра тривала 2 тайми по 20 хвилин. Команди змагалися за перемогу, вшанувавши пам'ять Андрія, який з дитинства захоплювався футболом. Основний час зустрічі закінчився з рахунком 4-4. В серії пенальті визначився переможець – спритні лисенята ДЮСШ. З парих партнерів це дуже добре. Ти стаєш краще і усі прогресують. Це дуже добре для усіх нас. Хотілося грати дуже добре для нього і показати кращий футбол, який тільки вміємо. І вся команда була заряджена на гру і хотіли перемогти. Емоції дуже круті. Ну, було нескладно, ми грали в своє удовольствие, так сказати. Ну, дуже сподобалось. Був недавно турнір, теж виграли. Допомагає в практиці. У футболі потрібно грати командою, потрібно забивати голи, ну, віддавати паси. Це командна гра. Було дуже складно, були суперники, які старші за нас, вони грають, ну, звісно, вже більше і сильніші, але ну, ми старалися і виграли. Це наше зусилля, ми старалися дуже багато, тренувалися, тепер перемагаємо всіх. Діти Андрія, мабуть, бачили, він грав, приїжджав в футбол, навіть коли війна була, він приїжджав, але не грав в футбол. Ну, я, мабуть, діти бачили його. Андрій – це особиста людина для мене, це мій товариш, друг. Ми з ним з дитинства знайомі. Дуже гарна людина була, світла йому пам'ять. І такі турніри ми будемо проводити чаще і робити це. Більш команд долучати до таких змагань. Тому що це був футболіст дуже... Такий, я б скажу, від Бога. І захисник він був на своєму амплуа ігровому. Дуже гарно грав. Гарна гра, діти, я сказав дітям, отримати задоволення від гри і вшанувати пам'ять нашому Андрію. Учасники футбольного турніру відзначили грамотами та кубками. Рідні пригостили дітей солодкими подарунками. В подальшому в місті планують організовувати чемпіонат з футболу із залученням команд з інших міст. Ми з директором школи зв'язалися, що під їхньою гідою це і пройде. І в майбутньому ми так вже говорили, що можливо вони започаткують у себе в школі там або
серед молодших класів або середніх, що це буде вже при школі цей турнір, тому що ну, як родичі хочуть, що як в школі навчався, так і зробити. Кожен хотів перемогти. Команди проявили такий професіоналізм і, що головне, небайдужість і відданість і справі саме до пам'яті. Вони знали Андрія всі, тут він багато був у нас на різних змаганнях на стадіоні, і вони дивилися ці змагання. Тобто і тренери дуже добре знають Андрія, вони разом грали в одній команді, якби це така атмосфера, вони їм донесли цю ситуацію. Тобто дітки, ну так, з повагою віднеслися і все дуже добре зробили. Більше про турнір пам'яті дивіться в програмі «Об'єктив».